Третю добу на Львівщині триває підземний страйк. Шахтарі протестують через борги по зарплаті. Людям завинили понад півмільярда гривень. П'ятий рік поспіль основним імпортером вугілля в Україні залишається країна-агресор. 70% поставленого антрациту з Росії, куплене через посередників. Вугільна галузь давній боржник не тільки гірників, але і 20 мільярдів гривень по електроенергії. Через це закрили не одну шахту. Експерти стверджують, провина критичного стану незбалансована ціна на вугілля. Низька вартість змуше. Шахти працювати у збиток. Купували електроенергію за досить високу ціну, а в Крим продавали в межах 500-850 МВт за ціною значно нижче. І Таким чином, просто і за непослідовної безвідповідальної політики керівництва Міністерства енергетики та вугілля вбивалася власна енергетика, конкретно теплова генерація. Конкурентне середовище могло би врятувати вугільний ринок України. Продаж за ціною на кшталт світових ринків, але дешевше ніж у конкурентів. Але біда вугільної промисловості не тільки у вартості, підвищення цін не гарантує інвестицій та покращення стану галузі, адже застарілі технології, за якими досі працюють в Україні, не сприяє якісному видобутку сировини. Експерти підсумували, якщо вкладати гроші у модернізацію копалень та залучати інвестиції, тоді можливий потенційний розквіт шахт. Та наразі владою на такі програми фінансування не передбачене. Валерія Ільгіна, перший діловий.